Скільки в нас? Хвилин 10 лишилося? Ну, то я зараз хочу ще навести деякий приклад однієї групи, яку ми вже розглядали на практичному занятті, але сьогодні будемо з нею працювати далі, з тою групою, яка прийде. Але мені хотілося, щоб інші групи теж з нею працювали, тому якраз у нас дуже добре залишилось трохи часу. Давайте запишемо маленьку тему «Група перестановки». Група перестановки. Введемо таке позначення «Н» з маленьким індексом «Н». Це «Н» з такою товстою ножкою. Це в нас буде множина, яка складається з перших n натуральних чисел. Множина, яка складається з елементів 1, 2 і так далі n. І запишемо означення. Означення. Ось таке відображення. Сілка. Nn в себе. Називається перестановкою довжини n. Називається перестановкою довжини n. Довжини n. Якщо це відображення є бієктивним. Якщо це відображення є бієктивним. Як записується така перестановка? Ми її будемо записувати у такому вигляді. У першому, у верхньому рядочку виписані всі елементи від 1 до n. А в другому виписані образи цих елементів при відображенні сигма. Тут буде якесь А1. Лінія відстановка? Підстановка, я зараз скажу, чи перестановка відрізняється від підстановки. На останньому А1. Причому оці всі елементи, вони будуть різними, тому що це ж бієкція. А оскільки вони всі будуть різними, то у цьому рядочку кожен з оцих же самих елементів повториться рівно один раз. Звідси і назва перестановка. Тобто другий рядочок такий же, як і перший, лише з переставленими елементами. До речі, у багатьох підручниках, ну, принаймні з біології, ви часто будете зустрічати. Нехай відображення таке-то є перестановкою на множині такій-то. Що в даному випадку означає перестановка? Те ж саме, що бієкція. Тобто слово «перестановка» часто використовують замість слова «бієкція». Особливо у книжці Вербицького. Дуже часто використовується цей вираз. От, якщо ми не будемо писати оцей верхній рядочок, а запишемо просто сигма, ось отак, А1, А2 і так далі, АН, тому що перший рядок у всіх відображень буде однаковий, він ніякої інформації не несе, то ось таке, в такому вигляді задане відображення буде називатись підстановкою. Тобто перестановка відрізняється від підстановки лише формою запису. Записали так, це перестановка, записали так, це підстановка. Скільки, позначимо Sn, множину всіх перестановок довжини n. Sn, множина всіх перестановок довжини n. Скільки елементів буде містити Sn? Перший елемент можна вибрати n способами, наступний n-1, тому що один вже зайнято, наступний n-2 і так далі. Тобто кількість перестановок довжини n дорівнює n факторів. Так от, ця множина, не просто множина, вона утворює групу відносно деякої операції. Відносно якої операції? Що ми можемо робити з відображеннями? Яку операцію?
ситуація на відображення, яку може робити. Ну, обратно. Композиція, так. Ми можемо їх застосувати одне відображення, а потім інше. І оце і будемо називати множенням відображення. Можна випадку там постановки там як елементами за множення і просто? Ні, це такі, ну, за п'яти там дуже. Ні, якщо умноження, то у нас же ж получиться один елемент. А тут у нас вторая строка. Просто перечень елементів. Тобто це означає, що образом єдинички этот елемент, образом двойки этот елемент, при этом образом. Так. Ну і розглянемо приклад. Множення перестановок теж розглянемо. Наприклад, нехай у нас є множина S3. Тут буде 6 перестановок. Так, буде 6 перестановок. Одинична перестановка. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Перестановка σ1, яка має вигляд 1, 2, 3. А тут, ну, наприклад, 1, 3, 2. Перестановка σ2, яка має вигляд 1, 2, 3, а тут 2, 1, 2, 1, 3. σ3, яка має вигляд 1, 2, 3, а тут 2, 3, 1. Ні, щось не те. А, ні, все правильно. І σ4, яка має вигляд 1, 2, 3, 3, 1, 2. І σ5, 1, 2, 3, 3, 2, 1. От такі у нас 6 перестановок. Як ми їх множимо? Ну, вже ми це казали, множимо ми їх як під дією множення ми розуміємо їх послідовне застосування, тобто суперпозицію. І під σ1 помножити на σ2 від якогось елементу А. Ми будемо розуміти, що спочатку до елементу А застосували σ1, а потім σ2. То σ2 від σ1 від А. Ось так ми будемо розуміти цю композицію. Взагалі кажучи, у різних підручниках по-різному. Інколи, якщо порядок ось такий, то вважається, що першим застосовується те відображення, яке ближче до А. Ну, ми будемо отак, як пишемо, в тому порядку і застосовуємо. Ну, давайте подивимось, що ж таке буде σ1 помножити на σ2 у нашому випадку. σ1 у нас 1, 2, 3, 1, 3, 2 помножити на 1, 2, 3. 2, 1, 3. Як відбувається це множення? Дивимось. σ1. Одиничку перевела в одиничку. Що з одиничкою зробила σ2? Одиничку перевела в одиничку. Тобто одиничка перейшла у трійку. Що сталося з трійкою? Вона перейшла у трійку першим відображенням, а друга залишилася на місці. Тобто трійка, двійка перейшла у трійку. Ну і трійка тоді вже перейшла в одиничку, тут у нас перестановка. І це в нас буде 2, 3, 1, це в нас буде σ2. Так, зрозуміло, що відбувається у цій групі? Значить, завдання, для лекційне завдання, для всіх груп, крім тої, яка це вже зробила. Ну, а друга сьогодні буде робити на практиці. А для тих, які не мої, завдання. Побудувати табличку Кейлі. Побудувати табличку Кейлі для цієї групи. Зрозуміло як? Значить, тут 1, σ1, σ2 і так далі, σ5.
один, сигма 1, так далі, сигма 5. Ну, а тут на перетині результат множення. От, наприклад, от у цьому, у цій клітинці буде сигма 1 помножити на сигма 2. Да, цей зліва, цей справа множення. Заповнити цю таблицю. Ну, тут ми напишемо яку. Що там у нас вийшло? Примноження. Сигма 3. Ось так заповнити. Побудувати табличку. Знайти обернення до всіх елементів за табличкою. Подумайте, як це робиться. І знайти порядки всіх елементів цієї групи. Вони